Завдяки послабленню карантину з понеділка 25 травня відновив свою роботу міжміський транспорт. Поки що перевезення здійснюється лише в межах Полтавської області. Автостанція Кременчук відновила свою роботу, але працює за особливим графіком. Розпочались внутрішньообласні та приміські перевезення тільки по області. Тобто приміський Павлиш – це інша область, він не працює, автобуси не їздять. Автостанція буде працювати з 5 ранку і до 8 вечора. Поїхав автобус зранку на Полтаву, Глобина буде після обіду, Мозоліївка, Градиськ. Це вже точно вони їздять сьогоднішнього дня. Від завтрашнього дня буде збільшена кількість рейсів. Буде на Миргород автобуси, Семенівка, Хорок, Миргород в ту сторону. Автостанція працює з дотриманням санітарної безпеки. Очікувати транспорт в залі автостанції заборонено, а вхід обов'язково в масках. Також для відвідувачів встановлені дезінфіканти для обробки рук. На вході стоять антисептики, також є лінії біля кас 1,5 метри, тобто просимо людей тримати дистанцію. Зараз працюємо в тестовому режимі, тобто не всі перевізники ще зараз навіть по області виїхали на лінію. З кожним днем планується збільшення кількості автобусів. В свою чергу вийшли на лінію автобуси за маршрутом Кременчук-Горішні-Плавні. Вартість проїзду не змінилася. Так само 18 гривень. Тут також дотримуються умов санітарної безпеки. Кожні 15 хвилин маршруточка. Все у нас є, антисептики, знімайте. Обробляємось, приїхали, все, одразу все протерли, руки теж все є, защитні масочки. Знаблюдаємо, щоб кожен же сидів защитною маскою. Відбулися зміни і в роботі міського громадського транспорту. Особливо важливо, що створено нові умови для перевезення громадян пільгових категорій. Саме основне залишилося це правило щодо дотримання маскового режиму. І друге правило – це щодо ми маємо перевозити людей не більше кількості місць для сидіння. Що змінилось? Так це змінилось, що не всі категорії громадян мають право їздити на сьогоднішній день. Це обмеження було знято, але було введено обмеження по часу для пільгових категорій громадян. Тому пільгові категорії громадян мають право користуватися автотранспортом міста Кременчука з 10 до 15 години щоденно. Чергове послаблення режиму карантину очікується на початку червня. Відповідне рішення буде приймати Кабінет міністрів України, тож, можливо, вже незабаром відновлять свою роботу і міжобласні маршрути. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.